охуенный нахуй. Тупо напротив дома выгружаются. Я ебу, блядь. Двадцять пролетіло, не видно українського герба, точно російські. Да ми задержали тут рядового, поэтому ми зараз. Вот еще летят. Это пиздец. Ох, ни хера себе, блядь, тоха пуляли, блин. Це хана, блін. Ну вчора, блін, звісно, там ночі на аеродромі теж, як у...